Непоступливий одеський трилер подарував чергову порцію яскравих епізодів. На п'ятому місці захисник БК Київ Домінік Колман вистрибує із засідки і у швидкому відриві ефектно забиває згори. Четвертий рядок підкорюється центровому Одеси Станіславу Балашову, котрий не витрачає зайвого часу на роздуми, а на досвіді обходить опонента і вибухає потужним данком. Недарма тренер одеситів Олег Юшкін назвав Київ найшвидшою командою Суперліги. На третій позиції блискавичні Домінік Колман із Владиславом Подоляном просто не залишають шансів захисникам. Другий щабель належить Ростиславу Кривичу, котрий двічі влучає здалеку у вирішальні миттєвості гри, скорочує відставання до одного балу і запалює промінь надії для своєї команди. Головну ж відзнаку отримує одеське тріо. Андрій Агафонов змушує помилитися Майкла Девіса. Клим Артамонов виконує перехоплення і пас, яким за кілька секунд до фінальної сирени виводить на відкритий кидок Терела Еверета і фактично гарантує Одесі перемогу. Це перше місце матчу чемпіонату Суперліги 2 листопада.